Нещодавно нас здивували наші друзі, які є родом з Мексики. Вони подарували нашому синові книжечку, яка зветься «The Mitten». Але, я думаю, вже ви здогадалися, це є адаптований переклад англійською мовою нашої рідної української казочки «Рукавичка». Мені було дуже приємно отримати такий подаруночок. І потім вже я знайшла в нашій американській бібліотеці, що ця книжечка є дуже популярною вже понад 20, може, років і в Америці. Насправді на YouTube є багато відео, де цю книжечку читають англійською мовою і навіть в повній версії, бо ця книжечка маленька, як ви бачите, такий кишеньковий розмір, і вона скорочена. Я лише трошки покажу вам її всередині. Ви бачите, що головний герой цієї казочки – хлопчик, якого звати Нікі. Можна називати його Микола. Та бабуся, яка зв'язала йому білу-біленьку, як сніг, рукавичку. Хлопчик Нікі загубив її, звичайно. І потім цю рукавичку знайшли звірята. Першим зайчик, потім їжачок. І так, один за одним, всі вони помістилися якимось чином в цій рукавичці, навіть ведмідь. І потім вже прибігла мишка-шкряботушка і своїми вусиками наробила справ. Ачу! Всі звірята повилітали з рукавички. І хлопчик Миколка знайшов її, побачив, як вона летить у повітрі, схопив її і приніс до своєї бабусі. А бабуся дивиться та посміхається, як це одна рукавичка стала така велика, інша маленька. Така книжечка. Я буду дуже вдячна, якщо ви мені підкажете, чи є інші переклади англійською мовою наших українських книжок, казочок чи, може, віршиків.